Студії Мар'яна Басалига вітаю. У цьому випуску розповімо про такі події. Хуліганство або політичні мотиви. В поліції розглядають дві версії щодо інциденту, який вчора трапився з нардепом Олександром Шевченком. На даний час проводяться всі слідчі дії з метою встановлення та притягнення осіб до кримінальної відповідальності за даними статтями. Поліція відкрила кримінальне провадження у справі школяра, який вчора втопився в міському озері. Тіло направлено для уможне проведення судово-медичної експертизи, встановлення і підтвердження причини смерті, і після того буде прийматися рішення по кримінальному провадженню. Міністр юстиції Павло Петренко сьогодні зустрівся з студентами та атовцями в Івано-Франківську. Дуже цікаво почути про зміни в освіті, те, що буде з третього курсу більше запроваджено практики, те, що диплом буде більше оцінюватись. Поліція розглядає дві версії щодо інциденту, який трапився вчора у парку воїнів-інтернаціоналістів з нардепом Олександром Шевченком. Про це сьогодні повідомив начальник Івано-Франківського відділу поліції Іван Кавінський. Нагадаю, що вчора у соцмережах опубліковано відео, на якому Олександр Шевченко витирав з себе бруд. Після він оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук коментар з цього приводу. Більше у сюжеті Галини Марійчин. На цьому відео народний депутат Олександр Шевченко змиває з себе бруд. Облили Сашу Шевченка, от сволочі. А на цьому відео Олександр Шевченко називає причетних до даної пригоди. Сьогодні в день мені зателефонував власник Івано-Франківської будівельної компанії «Мельник Груп Девелопмент» Іван Мельник. Він запропонував зустрітися. Я зустрівся з Іваном Мельником і цим його партнером-бандитом. Вони зразу ж почали погрожувати мені, вимагаючи, щоб я не висувався до Верховної Ради України від міста Івано-Франківська. Бо в окрузі, як вони казали, повинен перемогти юрист пана Мельника Олександр Богачов, якого вони намагаються висунути від партії «Слуга народу». За словами начальника Івано-Франківського відділу поліції Івана Кавінського, поліція розглядає дві версії інциденту, що трапився вчора з нардепом. Це хуліганство та політичні мотиви. По даній справі порушено кримінальне провадження за статтею 296 частина 2 Кримінального кодексу України, а також за статтею 157 частина 3 Кримінального кодексу України. На даний час кримінальне провадження перебуває на контролі керівництва Івано-Франківської області, а саме начальника управління Голубаша Володимира Валентиновича. На даний час проводяться всі слідчі дії з метою встановлення та притягнення осіб до кримінальної відповідальності за даними статтями. Прес-секретар партії «Слуга народу» Тетяна Циба сьогодні впродовж дня не змогла прокоментувати цю ситуацію. Я зателефонувала до юриста Олександра Богачова, якого згадує депутат у своєму відео. Його номер телефону був недоступний. Галина Марійчин, Андрій Шостакевич, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Близько 18-ї години нам на електронну пошту коментар щодо цього інциденту надіслали представники будівельної компанії «М-Груп Девелопмент». «М-Груп Девелопмент» та її засновник Іван Мельник не висували жодного кандидата на парламентські вибори. Юрист компанії Олександр Богачов самостійно прийняв рішення взяти участь у виборчій кампанії та зареєструвався на офіційному сайті політичної партії «Слуга народу» як кандидат у народні депутати. Наголошу, що на даний момент він ще навіть не зареєстрований ЦВК. Поліція відкрила кримінальне провадження у справі школяра, який вчора втопився в міському озері. Про це сьогодні повідомила Алла Бойчук, начальниця обласної ювенальної превенції. Протягом червня на Прикарпатті втопилося троє дітей. Про це нам сьогодні повідомила речниця управління із надзвичайних ситуацій в області Світлана Бабушкіна. Докладніше про це Каріна Борисевич. 15-річний хлопець втопився на території відпочинкової зони, що неподалік школи номер 23. Сьогодні сюди прийшов плавати Івано-Франківець Володимир Рудницький. Розповідає, що не знав про вчорашній інцидент. Він разом із друзями, каже, люблять пірнати на озері. Ми завжди стрибаємо у воду. Це весело, але ми вміємо плавати. Ми знаємо, як виринати, ми знаємо, як під водою триматися. Так що не було в мене таких ситуацій. Та, інколи там з друзями, але що інколи там балуємося один в одного під воду, але це на річці, і там, де мілко, там, де ми ногами можемо затриматися, щоб було безпечно.
Загиблого хлопця до центральної міської лікарні карета швидкої допомоги привезла близько 22-ї. За словами завідувача відділення анестезіології та інтенсивної терапії Володимира Вовчука, школяр був у важкому стані. Його протягом години лікарі реанімували, проте не змогли врятувати. Виклик швидкої був здійснений друзями цього потерпілого. З їхніх слів він стрибнув, не випливаючи на поверхню, десь на протязі 7 хвилин. Його знайшли, витягли і до приїзду швидкої, первинну допомогу медичну надавали його товариші. Швидка приїхала за 3 хвилини. Продовжила комплекс серцево-легеневої реанімації. Пацієнт був доставлений на приймальний покій відділення невідкладної екстреної медичної допомоги в власне стані клінічної смерті з триваючими мірами серцево-легеневої реанімації, які продовжував персонал мого відділення. Начальниця обласної ювенальної превенції Алла Бойчук каже, що по цій справі усіх свідків допитано та відкрито кримінальне провадження. Всі діти встановлені, які були свідками, які були взагалі, які були з цим хлопчиком впродовж дня. Дитина проживала з мамою, батько на даний час знаходиться на роботі. Брат є старший 2002 року народження. Полезорвані сім'я, ніхто не потрапляв до нас, характеризується позитивно. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 115 з відміткою «Нещасний випадок». Тіло направлено для проведення судово-медичної експертизи, встановлення і підтвердження причини смерті. І після того буде прийматися рішення по кримінальному провадженню. Загалом 5 людей втопилося протягом червня на Прикарпатті. Із них 3 дітей, каже речниця управління із надзвичайних ситуацій в області Світлана Бабушкіна. Щоб запобігти трагічним випадкам загибелі людей на воді, рятувальники застерігають. Відпочивайте лише в спеціально відведених та облаштованих для цього місцях. Не влаштовуйте в воді ігри, не стрибайте з берегів, не входьте в воду на підпитку, слідкуйте за своїми малолітніми дітьми, не залишайте їх без нагляду. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич, ЮА Карпати. Міністр юстиції України Павло Петренко сьогодні з робочим візитом приїхав в Івано-Франківськ. Він зустрівся із студентами Івано-Франківського юридичного коледжу, Національного університету Одеська юридична академія та воїнами АТО. Докладніше про це Ірина Андріїв. Цікаво буде його запитати про розвиток реформ в юридичній сфері, про його плани на майбутнє, як він буде міняти різні свої галузі, в яких він працює. Студентка Ілона Романюк розповідає про свою підготовку до зустрічі з міністром. У кафе за кавою Павло Петренко розповідає майбутнім юристам про свій підхід до навчального процесу, який орієнтований на практичні заняття та вивчення іноземної мови. Студент 2-го курсу Івано-Франківського юридичного інституту Національного університету Одеська юридична академія вважає такі нововведення доречними. Увів інститут державних і приватних виконавців, це насправді дуже покращило якість державного виконання. Також було дуже цікаво почути про зміни в освіті, те, що буде з 3-го курсу більше запроваджено практики, те, що диплом буде більше оцінюватись, те, що випускники, які вчились краще, будуть мати змогу піти на кращу роботу. Практика, можна сказати, вирішує 70% всього навчання, бо без сухої теорії ми нічого не варті. А практика вирішує більшість. У конференц-залі міської ратуші міністр юстиції зустрівся з бійцями АТО та представив їм пам'ятки ветеранам російсько-української війни. Олександр Гаманюк пішов на фронт у 2014-му як доброволець. Каже, інформації вистачає, а от застосування на практиці написаного бракує. Тут багато цікавого. Дійсно, з чим є знайомитися захисникам, можна казати, України. Але що з того ознайомлення, якщо воно не фанцеклює? Ми просили би владу, щоб ми дійсно це звернули на це питання, щоб по санаторних, щоб по допомозі, по матеріальній допомозі, щоб по всяких питань, теж дуже багато. Навіть зараз, останні роки, от 2 роки,
навіть медичний не дуже багато вже працює. 7 червня на з'їзді партії «Українська стратегія» Павло Петренко був представлений у першій десятці у списку цієї політсили. За даними сайту Центральної виборчої комісії, станом на сьогодні така партія ще не зареєстрована серед учасників виборів. На запитання, чи братиме міністр відпустку на час передвиборчої кампанії, він каже так. На відміну від інших політичних сил, які зараз роблять гастролі і тури по всій країні, гарно співають, розповідають анекдоти. Ми працюємо, тому що країна щоденно живе. Люди повинні отримувати пенсії, зарплати, повинні відбуватися зміни в інфраструктурі. Тобто у нас величезна відповідальність за всі процеси, які відбуваються в країні. І я переконаний, що українці, коли будуть робити вибір, вони не будуть експериментувати. Ми розуміємо, що це є політична реклама, ми розуміємо, що це стосується виборів, але з точки зору закону про вибори ми не можемо зафіксувати ніякої порушення, ніякої санкції. Вони не зареєстровані кандидати, це не агітація, вони не мають ще відкритого фонду, тому ніяких порушень з точки зору закону про вибори. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА Карпати. Жодних дозволів на будівництво на вулиці Хоткевича, 44 в Івано-Франківську немає. Про це нам сьогодні повідомив директор департаменту містобудування та архітектури Орест Кошик. За його словами, згідно з детальним планом території, там не буде будинку із 12 поверхами. Минулого року сесії міської ради був затверджений даний план території для будівництва біля цих будинків. Замовником виступала обласна асоціація спілка учасників АТО, але на даний час жодних дозволів немає. Ні департамент архітектури, ні виконавчий комітет жодного дозволу не видано, оскільки вони ще не зверталися до нас за отриманням таких дозволів. Нагадаю, жителі мікрорайону Каскад 12 червня вийшли на протест. Вони вимагали не будувати 12-поверхівку для учасників АТО на місці автостоянки, що на вулиці Хоткевича, 44 у Івано-Франківську. На тому місці вони хочуть облаштувати сквер чи дорогу. Того ж дня голова міської асоціації учасників АТО Василь Андріїв у телефонній розмові нам повідомив, що асоціація не причетна до тієї ділянки. 12-поверхівку для атовців будувати там не планують. В Івано-Франківській обласній станції переливання крові оновили донаційну залу та кімнату для донорів. Сьогодні у Всесвітній день донора відкрили це приміщення. За словами головного лікаря Ігоря Дожданюка, за один день тут приймають 30-35 донорів. На відкритті була наша кореспондентка Оксана Василик. Василь Саміло каже, здає кров, бо хоче допомогти людям, які хворіють. Здаю вже не перший раз, десь сьогодні вже, напевно, раз 15-й буде. Перший раз я здав кров, це ще в студентські роки, це було приблизно десь років 15 тому. І після цього я вирішив, що було б добре допомагати людям, приносити користь. Дмитро Король здає кров вперше. Потрібно допомогти одній людині, одному своєму знайомому, він потребує крові. Андрій Пуца здає кров з 2015 року. Сьогодні йому вручили медаль почесного донора України. Він здав більше 40 літрів плазми і 3 літрів крові. Спонукало чимось допомогти людям. Я вже давав десь відповідь на то питання трошки раніше. Десь у ті події на сході. Десь спонукали до того, що хтось потребує крові, хтось потребує допомоги. Головний лікар Івано-Франківської обласної станції переливання крові Ігор Дожданюк каже, всі незадіяні власні кошти обласної станції намагаються спрямувати на ремонт. Донори сиділи на радянських старих стоматологічних кріслах, якихось кліточках, таких кімнатних кліточках. Якийсь отвір, давали руку, що там з тою рукою робить, ніхто не знав, страшились, некомфортно. А це нормально, це нормальні умови для донорів. 13 червня прикарпатські рятувальники також були донорами в обласній станції переливання крові. Вони здали 4,5 літри крові. Оксана Василик, Андрій Шостикевич, ЮА Карпати. Рейсовий автобус з сполученням Нижня Липиця – Івано-Франківськ врізався у житловий будинок. Трапилося це сьогодні у Галичі на вулиці Львівській, 25. Про це нам повідомила речниця обласного управління поліції Кристина Максимчак. Автобус з сполученням
Нижня Липиця Івано-Франківськ не впорався з керуванням, перетнув смугу зустрічного руху і здійснив наїзд на прибудинкову територію, врізавшись у житловий будинок. Водія доставлено у Галицьку центральну районну лікарню з легкими тілесними ушкодженнями. П'ятеро пасажирів не постраждали. Вкладається протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Водія буде перевірено на стан сп'яніння. Попередній ознак не виявлено і обставини аварії з'ясовують прохорони. На даний момент водій знаходиться у лікарні. Ще один кандидат у депутати до Верховної Ради сьогодні зареєструвався по мажоритарному округу номер 89 з центром в місті Снятин. Це Володимир Зузяк, самовисуванець, народився 28 липня 1986 року в місті Косів, завідувач сектору з питань мобілізаційної, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами апарату Косівської районної державної адміністрації. Громадянин України, освіта вища, проживає в місті Косів, судимість відсутня, безпартійний. До слова, станом на сьогодні зареєструвалося 5 кандидатів, по одному від 86-го, 88-го та 89-го округів та двоє від 84-го. Богатирські ігри стартують цієї неділі в Івано-Франківську. Це перший етап Кубка Європи з богатирського єдиноборства. Також в межах заходу проведуть благодійний аукціон. Докладніше про ігри розповів спортсмен Володимир Пиндус. Захід надзвичайно насичений. Буде складатися з декількох таких міні-заходів в цілому. Значить, перше, що буде проведено, це буде сам перший етап Кубку Європи, в якому будуть змагатися 13 атлетів, які подали заявки, 8 з України і 5 з країн близького зарубіжжя, з країн Європи. Перерах між основними вправами, яких буде 5 серед чоловіків, у нас започаткований кубок міського голови серед дівчат. Вперше ми в індивідуальному залі в Івано-Франківську будемо проводити змагання «Найсильніша жінка на кубок міського голови». У нас цього року вже буде 4 учасниці – 2 з України і 2 з за кордону. На сьогодні це всі новини. В студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 19-й годині. Вдалих вам вихідних. На все добре.